Ой, сколько ж я на тебя уже напрыгался. За кошмар. Опа. Сань, ты включился? Ну что там, 6:00. Все, выключайте. И что, як? Ну, отлично. Двигатель золотой. Да, это... 26 моточасов. Двигатель новый стоит и коробка новая. Что это такое? Красиво. Отжали и хоть что-то. У вас же нема власної машини зараз. Перед вами БМП-2 захоплена на позиціях противника. В районі Времівського виступу звільняємо нашу територію. Це результат злагодженої роботи всіх служб, всіх підрозділів нашого батальйону. Мало солярки вже. Діло в тому, що набратка там іде. І собратки пошли.